Ось Gravlax чи Gravlax Trix. Сюди заряджаю 20 грамів солі. Додаємо цукор. То буде 10 грамчиків. Буряк. Просто крошимо. Як попало. І скидаємо сюди. Промс. Є. Є. A little bit of olive oil можна додати. І тепер все це треба переробити в пюрешку. І сюди необхідно додати якусь кислоту, щоб зафіксувати той буряковий колір. Я додам оцту, буквально чайну ложку. Сюди заряджаємо рибу. Пофарбували добряче. І тепер лишаємо рибу на 12 годин. Час пройшов, рибу промили, просушили. Ріжемо.